Аварія в обласному центрі сталася самісінького ранку. Маршрутівка номер 41 перевозила пасажирів у напрямку місцевого аеропорту. За словами водія мікроавтобуса, легковика винесло на зустрічку. Їхав я в аеропорт. Ну, не з великою там швидкістю, це знає кілометрів 30, може 40. І тут внезапно розвернула машину передо мною, і я отримала столкновення. Від сильного удару легковик розірвало навпіл, а от самого водія викинуло із кабіни. За словами патрульних, які приїхали на виклик, кермувальник відбувся численними забоями. Водій мікроавтобуса не постраждав. П'ятьох його пасажирів лікарі обстежили на місці пригоди. Їм госпіталізація не знадобилася. Звернулося близько 7 осіб за медичною допомогою, але фактично медики підтвердили тільки стан двох осіб, які дійсно потребують медичної допомоги. Тобто наразі за допомогою медиків звернулося тільки двоє осіб з числа тих, хто все ж таки повідомив про таку необхідність. Патрульні кажуть, наразі достеменно невідомо, чому відбулася ДТП. Та винуватцю аварії загрожує арешт або до 3 років обмеження волі. Усі обставини вже з'ясовують слідчі. Тетяна Присикар, Сергій Захаров для інформаційного випуску.